нема зв'язку, люди продовжують тестування, судова система і таке інше. Тому всі ці речі певний час ще будуть. Ну, перш за все, це якість і швидкість. Ще раз, всі звикли, коли ви приходите у відділення, ви купуєте марку, потім починаєте писати на конверті, все це створює черги. І займає у вас час. Ви все легко оформляєте, навіть поки йдете в Укрпошту, оформляєте в мобільному додатку, приходите, показуєте або мобільний додаток, або ви вже роздрукували на принтері, просто принесли, або якщо великі організації віддали кур'єром. І тому це спрощення обліку, ви завжди бачите в особистому кабінеті все, що ви створили. Ну і, звісно, це поки що якість, тому що такий QR-код, машина, яку ви зараз будете купувати, воно сортує чітко, сортує не людина, очами там дивиться індекс. І, звісно, що це покращує швидкість і якість. Ви казали, що наступного року вже звичайні українці зможуть скористатися. Да. Коли приблизно, які терміни? Ну, я ж не маю права порушувати правила закупівлі, бо вже буде зрада. Тому прості українці можуть вже сьогодні користатися рекомендованими листами. Тобто, якщо вони щось відправляють до суду, або там адвокату, або їм треба офіційну кореспонденцію, то рекомендовані листи вже від сьогодні можна зайти, зареєструватися і користуватися. Прості листи, там де без відслідковування, наступного року. Пості, вибачте, є електронний кабінет. Так, я ним користуюсь, ну, років вже 4-5. Електронну марку, ну, її, в принципі, зараз таки ввели. От Ігор Смілянський розказував, у цьому році ввели. Я не так давно, там, декілька місяців тому скористався. Чому мені зручно? Тому що в мене буває багато відправлень, так? От, як я вже розказував на презентації, тобто мені не потрібно стояти в черзі, да, поки там людина на пошті заповнить всі форми. Я сам все заповняю, сам оформляю, сам оплачую, приношу це на відділення. І вони його відправляють. Тобто йде значна економія часу як відправника, і як людина, яка на пошті працює, і мені зручно через кабінет, так, в кабінеті є інтерфейс, де зручно бачити всі відправлення, особливо це зручно тим, хто багато відправив. Ну, ясно, що от, людина, яка приходить там, йому одне якусь посилку відправить, він ж не буде сидіти в інтернеті там заповнювати. Коли мені їх хоча б 5-10, то на пошті я довше часу пробуду відбувати, ніж я сам це. І плюс до того, ну, на пошті також є людський фактор, тобто можуть помилити, щось не так казати. А тут, ну, це все буває, сам тут, коротше. І, ну, це набагато спрощує роботу. Це, ну, мій погляд, ці сервіси, вони більш орієнтовані, так би, не на широкий зал, а на бізнес, на адвокати, нотаріуси. Але все одно це дуже велика кількість клієнтів.